Державне підприємство «Дослідне господарство Перемога» розкрадають на шматки. Ще не встигли почати розглядати справу про його банкрутство у господарському суді Волинської області, як хліви підприємства вже розбирають і вивозять по цеглинках. Дослідне господарство понабиралося мільйонних боргів у багатьох фірм. На балансі у цього підприємства 1500 гектарів землі, ще той ласий шматочок. Що нині на Перемозі, та чи не розберуть її майно та землі по частинах ще до офіційного визнання банкрутом, далі у сюжеті. Державне підприємство «Дослідне господарство Перемога» ніби вимерло. На території не видно навіть сторожа. Нині тут усе стоїть пусткою. Кілька тракторців, сільгосптехніка, розібрані приміщення. Раніше це був хлів. А ще 2 тижні тому місцеві побачили на цій території підозрілу активність. Невідомі люди на фурах розбирали приміщення та вивозили панельні перекриття у невідомому напрямку. Коли прибула наша знімальна група разом із поліцією, все було вже тихо. І на території з працівників підприємства ми побачили лише сторожа. Хто, куди і що вивозив, той, мовляв, ні сном, ні духом. Що цікаво, за день до цих пристрастей 25 квітня у господарський суд Волинської області знову надійшла заява. Мають розглядати справу про банкрутство державного підприємства дослідного господарства «Перемога». Щоправда, у відкритому доступі ця ухвала з'явилась лише через кілька днів. До «Перемоги» позивається товариство з обмеженою відповідальністю «Традекс Агрі» з міста Здолбунівщина на Рівненщині. Підприємство із сусідньої області звернулося до суду із заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство «Перемоги». Грошові вимоги до «Перемоги» майже 3 мільйони гривень. І це тільки «Традекс Агрі» позивається. Далеко не єдине підприємство, якому дослідне господарство боргує кругленьку суму. «Перемога» обростала боргами, але різноманітні фірми і далі укладали з нею договори. І от чергова спроба збанкрутувати дослідне господарство. На балансі «Перемоги» 1500 гектарів землі. Підозрюємо, є чимало зацікавлених осіб, які зичать державному підприємству банкрутства. Бо ж її цінні території в такому випадку пішли б з молотка. З ухвали бачимо, що є вже й кандидатура арбітражного керуючого у справі про банкрутство. Це Віталіна Ющенко з Харкова. Жінка каже, офіційно вона ще не в справі. Я поки що не учасник, тому я не маю бути навіть в режимі відеоконференції. Можу бути лише слухачем, допоки мене не призначать, я не стану учасником процесу. Справу про банкрутство «Перемоги» мали б слухати 7 травня, але засідання перенесли на невизначений термін, бо суддя Оксана Слободян на лікарняному. Втім, без контролю арбітражного керуючого ніхто не вправі розпоряджатися майном фірми, що банкрутується. Наші глядачі, а потім і ми, зафіксували зворотнє. Ми звернулися за коментарем до товариства з обмеженою відповідальністю «Традекс Агрі», яке і наполягає на банкрутстві «Перемоги». Вони обіцяли з нами поспілкуватись і тями наймуть, коли наступне судове засідання. Із ухвал бачимо, «Перемога» постачала фірмі «Традекс Агрі» ячмінь. Землі, які на балансі дослідного господарства, вправно засівають щороку. Оскільки на території самої «Перемоги» тихо, як на цвинтарі, цікавимося у місцевих, чи активно йде посівна на землях державного підприємства цьогоріч. А коли там останній раз щось оброблялося? Зимою забрали кукурузу. Вже під весну. Да, то вже була під... Мабуть, то лютий місяць, мабуть, то був. Ну, от і десь, зібрали всю кукурузу і все. А хто зібрав? Комбайн? Бури? Ми не знаємо, нам не доповідають. Вночі зібрали і все нормально. Де та кукуруза? Ми за ній не зібрали, там щось 600 гектарів було, що. Там кукуруза, такі качани були, розумієте. Але зібрали? Зібрали, ну. Добре, оце кукуруза, а після того якісь дії? Ніяких. Ну, фури їздили туди-сюди, як кукурузу збирали, а більше, а тепер дій нема ніяких. Фури не їздять, бо нема по що. Нема що її собрати. Хто ж де що привезе вже. Ми не знаємо, що там робиться, там все закрито. Ці чоловіки – екс-працівники «Перемоги». Пан Петро працював на підприємстві офіційно, тож розповів про нього чимало цікавого. Як про нинішнього керівника дослідного господарства Михайла Лавейкіна, що за даними слідства докладав руку до махінацій щодо «Перемоги», так і про його попередника. Я сам лічно писав СБУ, вони 4 мільйони вкрали вже скільки то років, пройшло років 6 назад. То що, СБУ – це все, що хтось то розслідував, хтось когось десь притягнув до відповідальності за те. Яким вона пішла? Головним агрономом. Але нас всіх красиво звільнили, бо тому що звільнили директора, бо був неугодний, бо розвивав господарство. Ну, все
все робили так, як положено, розвивалися. Бо коли прийшли, теж, то було нічого, теж було так все розтягнуто, тоді такі розберіха була. Потім то все наладили виробництво так, як треба. Урожай був сумасшедший. Ну то машини, фури їздили, як хотіли. Урожай було, що красти, та й того директора, що ми зробили. Нас всіх прибрали звідти, тому що не угодні, на як, мішати красти. А хто був директор? Яворський Олег Богданович. І на його місце до цього Лагайкіна? Коли Дійчука поставили першим ділом, так, бо він тут місний був, типу, батько якийсь був директором тут. А потім Лавейкіна. А потім через рік Лавейкіна поставили. А того Лавейкіна хтось тут бачив взагалі? Ну, тут часом бувають, тут часом каву п'ють. Списувалося міндобриво, якого ніхто не привозив. Ну, то я ж знаю, як на склад привозили міндобриво, його не було. І ніхто його не вносив. Трактора такі поставили, а кейси такі, що цього ж. До них, по-перше, там не було навіть до нього механізму, щоб прицепити, щоб вносити міндобриво. Я в СБУ, я ж пояснював, кажу, як могли вносити міндобриво. По-перше, я мав виписувати лімітну заборну картку. От після того видавалося міндобриво і їхало на поле. Як я не підписував, бо його не було. Прийшли там ребята зі Львова десь там, підставні. Підставні прийшли, і то все. Вони то все писали замість мене. Ну, то, що треба їм писати, то все писали, і то все йшло. Ну, він тупий. Той доставили директора, який поняття не мав ні в чому, розумієте? Він не сто разів не те саме питав. Бездари. Як ставити такого директора, який поняття не має ні в чому, в сільському господарстві ні в чому немає поняття, абсолютно ні в чому. Показуємо чоловікам фото трудівників, які недавно вивозили з Перемоги панельні перекриття. То не місцеві, то ні. То наші би то не приїхали, хтось, ну, якась фірма приїхала та й розібрали. Та чи не розберуть Перемогу по цеглинках ще до того, як підприємство офіційно визнають банкрутом у суді? Поставили людину, яка тями як дерев'яні робити. Ми 18 мільйонів збанкрутували, бо ядів накупляли на 18 мільйонів. Коли я працював, ну то ми вносили немірно, земля робилася, все оброблялося, то і міндобрива сипалося, і все, техніка ходила. То ми брали вроді на 2,5 мільйони брали цей вод. Але тоді в нас був оборот щось 26 мільйонів. Оборот був, тут 2 мільйони і 26, ну то захист був. В світі 30% використовується на захист рослин. То ми мали би використовувати навіть десь 8, біля 8 мільйонів, ну, на 7-8 мільйонів. Ми використовували 2,5 мільйони, але все було захищено і урожай був. Вони брали, як брали? Брали то все для того, щоб банкрутом зробити. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук із села Баківці для новин на часі.